Вітаю вас, шановні, в ефірі меморандум латинською, те, що варто пам'ятати. Я тут одну штуку примітив, коли думав над композицією сьогоднішньої розмови. А звідкіля я маю, можливо, невеличкі, але все ж таки маю якісь знання про українську економіку. Ну, в першу чергу, звісно, читаю аналітику, але, власне, своїх знань не завжди вистачає, щоб розуміти ці розумні статті. З іншого боку, про економіку начебто має говорити влада. Але коли вони про неї починають говорити, взагалі нічого не зрозуміло. Сьогодні будемо обговорювати нову програму уряду. От. І я зрозумів, що я знаю про економіку з власних передач. Ну, є ще передачі на національних каналах, але там, коли зустрічаються експерти або так звані експерти, вони як починають кидати один в одного леняшками, то взагалі, знову ж таки, нічого не зрозуміло. Тому дивіться меморандум, дивіться правильні передачі, які в тому числі говорять про економіку. Отже, сьогодні будемо говорити про історію з ФОПами і касовими апаратами. Будемо говорити про затверджену нову програму уряду, щоб зрозуміти, що збирається, з якого старту збирається щось робити новий уряд. Треба зрозуміти, що залишили і чим кінчили Гройсман і Порошенко. Ну, от про все це будемо говорити з президентом Дніпровського банківської асоціації Дніпровський банківський союз Володимиром Касюгою. Радий бачити вас, пане Володимире. Я так в анонсі. От ви один з основних спікерів щодо економіки. Ще передамо привіт пану Касюгу. Або крапівку. Вибачте, крапівку. Я не знаю, про кого ви кажете. От, сподіваюсь, і сьогодні ми продовжимо зрозумілими словами будемо розкривати складні змісти. Ну, от, будемо намагатися. Да, будемо намагатися не завалити тему. Ну от про ця історія про ФОПи і касові апарати. Угу. Я знову ж таки не дуже, хоча читав, але не дуже орієнтуюся, хто там який клас ФОПів, де там 300 тисяч обороту, де мільйон, хто. Але я, от виходячи з якихось логічних речей, міркувань, а що, чому протестують ФОПи проти введення касових апаратів? Ну, очевидно, що як там, де немає касового апарату, там же ж, можливо, якісь махінації. А от є касовий апарат, очевидно, це детінізація економіки. Власне, зміни до податкового кодексу так і називаються про детінізацію економіки. 1073 закон, якщо я не помиляюсь. 1053 про, власне, ці реєстрації, реєстратори розрахункових операцій. Власне, касовий апарат, що в них поганого? Ну, треба платити, ти ведеш бізнес, очевидно, що треба платити податки. Ребята, ви на це підписувались. Ну, чому не задоволені? Зроблю невеличку ремарку, я хочу привітати всіх юристів з їх професійним святом сьогодні. Вибачте, не сказав. Я поправив. А ви, да. Для того, щоб був. От, і тому, щоб у нас було правосуддя, і це якраз стосується цієї теми, тому що якщо не буде права, якщо не буде сила права, тоді неможливо захищати себе і як підприємця, і в тому числі якраз в питаннях, пов'язаних з тим, як ви проводите свою діяльність, як настроєний ваш бізнес. Угу. Гарантії бізнесу. А вже ж. І, по-друге, це необхідно взагалі, щоб людина себе вважала захищеною і могла змогу звернутися до кваліфікованих фахівців, які будуть відстоювати її інтереси. І це є наші юристи. Ще раз вітаю святом. Хлопці, ми з вами. І дівчата теж. Всі юристи. Що стосується вашого питання, ну, принципово, в принципі, ви все вірно кажете, що в світлому бізнесі, в білій зоні необхідно проводити всі розрахунки і реєструвати цю угоду, бо кожна купля-продаж – це є угода. Вона між продавцем і покупцем, або той, хто надає послуги, той, хто їх приймає. Це все одно є угода, і вона повинна бути якимось чином зафіксована. І ось тобі чек. Як в цивілізованому світі наявність чека то є підтвердження надання або отримання послуги. І якщо у вас є чек, якщо у вас є підтвердження цього документу, ви можете звернутися за захистом своїх прав, ви можете підтвердити, що ви її сплатили, або вартість тої чи іншої послуги. Тому взагалі то вірно. І можливо, до того ми колись прийдемо, коли підприємці будуть самі вважати за необхідне встановлювати реєстратори, касові апарати, угу, або
іншим способом реєструвати цю угоду для того, щоб бути захищеними і самі собою. Тому що на сьогодні, якщо ви, не знаю, ви прийшли в перукарню, з вас там взяли 200 гривень, вам половину голови постригли і викинули. Гуляй. Так, і ти приходиш, кажеш, що ви зробили там, стрижіть далі. Я кажу, ні, все, ти отримав, как би. А ми тебе перший раз бачимо навіть. От, а яким чином ти підтвердиш, що там був? Как би, там? Не був, тому що чека нема, послуга чи не надавалась, надана, чи не розуміло. Тому ще раз я хочу звернути увагу на те, що, звісно, реєстрація якась повинна бути. Так. А тепер чому наші підприємці проти цього? От, по-перше, тому що неможливо наводити лад тільки в якомусь в одному сегменті, і більш того, в самому незахищеному сегменті. Це наші малий бізнес, малі підприємці, ФОПи, тому що вони працюють, так вони приймають ті правила гри, які їм дає держава. А на сьогодні наші правила гри такі, що отримувати, сфера торговлі або сфера там громадського харчування. Ну, це очевидно, що в першу чергу стосується так, саме так, цих. Так, так, так. То якщо казати, що вони вийдуть у білу схему, тоді той, хто буде по білому торгувати, от він повинен бути і купувати те, що він або торгує, або те, з чого він готує їжу, він повинен її отримувати в білу. За контрактом або за договорами отримувати такі ж чеки на зустріч. Тому це питання йде від того, а який на сьогодні ринок, сірий ринок поставки цього товару, там, наїдків або якихось там комплектуючих для того, щоб вони з'явилися на ринку. І тоді ми вияснимо, що у нас на сьогодні, тіньовий імпорт на сьогодні складається там більше 50%. От, навіть що стосується тих там гаджетів, мобільних телефонів, оцей контрабас, який ми кажемо, контрабанда, якою завозить там, він до кордону заходить як дорогий якийсь товар, а вже на кордоні він становиться зеленим горішком. От, то оце питання державне теж. І підприємці вони не можуть зрозуміти, а чого почали з них. Ну, коли йшли вибори, казали про деолігархізацію, про офшори казали да. Про сплату 100% в білу зарплатні. От, а почали якраз з тих, хто якраз найменше захищений. А, тобто я так розумію, що чеки, які мають видавати через касові апарати ці ФОПи, це вершина айсбергу, да? це вже вихлоп. А оця система, яка призводить до цього, її що, не чіпають? Ну, ви дивіться на сьогодні, де ФОП бере, там же торгівля, так? Він торгує якимись там набутками, Шаурмою. Давайте якщо громадське харчування таке дуже специфічна ситуація, він продає, сантехнічні якісь вироби, так. Там смістителі чи щось інше. От, і він їх десь повинен взяти. Так. Він сам їх не імпортує, не виробляє, він іде їх десь купує. На якусь оптову базу. Так, він приходить на базу, і там вже на базі в нього є дві ціни. Перша ціна, він може її купити за кеш. От, і воно буде на 20% дешевше, тому що там не буде ПДВ. Або він повинен її купити за безготівковий рахунок, і тоді вони будуть йому дорожче. І це так йому саме скажуть на базі. От. Тому що там є своя складова, і там є свої правила гри. Тому що вони не завозять ті об'єм, який продають, вони його не продають, не завозять в повному обсязі. Тобто вони декларують там офіційно менше, ніж воно є насправді. І це взагалі, це так працює на сьогодні наша економіка. Імпортна наша економіка, а також виробнича економіка. Тому що ті податки на сьогодні, які змушені платити, сплачувати бізнес на сьогодні, вони якимось чином є і неподіємні. Вони одні з таких найважчих на сьогодні, в Європі так точно. Тому що, а дивіться, Швеція там, чи Фінляндія, там податки там, до 70%, так, але ж коли підприємець в тих странах сплачує всі свої податки, він розуміє, що він отримає їх назад у вигляді своїх там, соціальних надбань, у вигляді там, безкоштовного, відносно безкоштовного медицини, освіти і дуже великої якості.
Ну, якісніше, чим може... Тобто він знає на що він сплачує ці податки. Так. А в нашому випадку підприємець сплачує податки. От, після цього він відправляє дитину там, в школу або в дитсадок. Він доплачує до його харчування, купує йому там, ще підручники, купує йому там, все, що необхідно. Там, меблі, парти і все інше. Та ж папа бізнесмен. Так, це реалізація. Нехай зробить внесок. Це вже необхідно. Там те ж саме зв'язано з вищою освітою. Там, якщо дитина йде, то навіть якщо він на бюджет поступила дитина, все одно там якісь класи, якісь там факти, там, не знаю, там поїздки чи щось інше, все треба купувати. Після цього у нас є безкоштовна медицина. Так, та? Там, ти йдеш туди ж в лікарню, і там вона становиться дуже коштовна. Після цього там йдеш в аптеку і отримуєш дуже безкоштовні ліки, які там не було ж у них на ліки ПДВ, після цього там 7% з'явилося, після цього вже 20% ПДВ на ліки. І... Ну, зрозуміло, податки, які платить підприємець, вони неефективними є. Да? Їхнє використання є неефективним. Так, і тому підприємець змушений оптимізувати ці податки, і він все одно повертає ці кошти в економіку. На ці гроші, які він недоплачує офіційно в бюджет, він їх повертає все одно, тому що він не вивозить їх за кордон, він не складує їх там на офшорах. Ці кошти, які обертаються тут, і вони утворюють нові гроші, вони утворюють нові робочі місця, і кожен маленький підприємець, в якому вигляді він не сплачує або зарплатню своїм там виробникам чи своїм. Тобто він іде навіть, якщо платить в конверті, то ці гроші в конверті. Вони все одно йдуть на ринок споживання. Це треба зрозуміти, що всі кошти, які сплачуються в Україні, страшні речі використовуються тут, це наші кошти. Навіть заробітчани, які заробляють там кошти, тому що немає у них тут роботи і прислати їх сюди, це ще й донори. На них зараз треба... Податково вас прокляне. Податково зараз дивиться, яким чином ще й ті кошти, які воно звати сюди, і ще їх податком обкласти, ну, щоб сюди ще й люди не завозили. От, тому, як це кажуть, РРО – це добре, так, але якщо… РРО реєстратори розрахункових операцій. Так, каси. От, це добре, але це за собою ще тягне якусь частину роботи. Хтось повинен їх обслуговувати, хтось повинен їх купувати, хтось повинен... Самі по собі вони теж коштують. І вони самі по собі коштують. Ще повинно ввести, якщо ти переходиш там з категорії в категорію, ти повинен ще ввести там бухгалтерський облік, тобі потрібен бухгалтер, йому потрібно теж платити зарплатню. Тобто, таким чином ми утворюємо додатковий тиск на собівартість твоєї праці, і таким чином ти стаєш неконкурентним по відношенню до інших, які це не роблять. От. Якби це зразу усі і стали як білими і пухнастими, і стали всі сплачувати податки, то, можливо, це буде такого негативу не було. Але у нас такого за 30 років існування ще ні разу не було, щоб у всіх було однакові системи, однакові можливості в роботі. Так, вашу логіку розумію. Навіть якщо підприємець не доплачує, я, правда, не дуже впевнений в цьому, що ці гроші аж прямо так автоматом йдуть в економіку. Але це ж все одно не добре, коли підприємець не доплачує і працювати в тіні. Тоді виникає, і щось з цією ситуацією потрібно робити. Тоді, якщо починати не з підприємців, а з чого тоді потрібно починати? З цього для того, щоб зробити повністю контрольовану економіку і зробити таким чином, щоб не було як цих кришувателів. Щоб не було можливості звертатися до силовиків або до податковців. Митниця, там оці всі діла. Митниця, податкові, внутрішні справи, зовнішні справи. Тобто всі куратори, які там дають можливість яким-то чином ухилятися від сплати або податків, або сплати якихось таможенних зборів, або як чогось іншого. Угу. Якщо це буде зроблено таким чином, що ти виходиш на ринок і там працюєш по правилам, які являються такими, знаєте, железобетон, як казав професор Бережанський, тоді нема ніякого смислу тобі ухилятися від цього. Тому що в тебе будуть не буде вибору. Умови, які такі, що як у інших. Ну, наприклад,
ті страни, які, ті держави, які розвиваються у Європі. Ну, мабуть, візьмемо там Чорногорію, мою кохану, так? Угу. От, там єдиний податок до 19 тисяч євро на рік. От якщо ти 19 тисяч євро на рік, ти сплачуєш тільки наш ЄСВ. ЄСВ і там по 172 євро за кожного найманого робітника, так називаємо угу. Буравок. А якщо ти більше 19 тисяч євро на рік ти вже отримуєш, то ти стаєш платником ПДВ. Все. Це в нас до 19 і після 19. В них немає такої ситуації, і при тому, що у них РРО, там касові апарати, стає, повинні бути загалом. Навіть коли стають, продають ці шаурму чи не знаю, там, карточки припейду, все одно стоїть маленький розрахований апарат, який повинен видавати чеки. Більше того, контролюючі органи у них таким образом контролюють, що якщо ти спочатку взяв гроші, а після того видав чек, то ти вже порушив. Коли ти знаходишся в ресторані, тобі прийшли, прийняли замовлення, приносять замовлення і зразу тобі кладуть чек. Угу. Поза того, сплатив ти чи не сплатив. Після цього, коли ти хочеш розрахуватися, він сам підходить, бере в тебе там з якогось ємності чи стаканчика якогось бере. Чеки перерахував, каже, все, ваші чеки. Але Чорногорія, очевидно, починала так з самого початку, коли. Так, ну тому що вони, так, такі правила. Вони були бідні, вони не були такі багаті, як ми. Ага. А тоді виникає питання: чи може бути. От до чого може призвести ця ситуація? Тому що ну, закони ж вони проголосовані. У нас вже був колись податковий майдан, там відголосували назад. Я як ситуація буде розгортатись, не знаю. Але якщо закони вже є, якщо їх виконувати, то очевидно, що буде така ситуація, що. Якщо підприємець на опті або купляє в білу, або частково щось купляє в білу, але в основному купляє в чорну і дешевше, то очевидно, що із касовим апаратом тоді повториться ця історія, але вже на рівні споживача. Ну от нас з вами, да? І нам вже будуть пропонувати, слухайте, ми чек вам видамо, але це буде на 20% дорожче, так. Або без чека, але на 20% дешевше. Так це і буде. Ну так це і буде, так, да? Бо це так і працює. І знову ж нове поле діяльності для податкової і всіх цих чудових. Закон, тому що можуть вже заловити. Закон про кешбек, він же про це і каже. Кешбек про це і каже. Якщо вам не видали чек, то ви тут же маєте телефонувати на гарячу лінію і вам повинні повернути всі ті кошти, а штраф буде там вимірюватися ще якимось там чином. І таке ще працює, якщо ви дуже уважно дивилися в деяких кафе, які вас розраховують, то там вам дають чек, а там написано тестовий режим. Бо, або ні, той ні, чек не є, я тільки суму дивлюся, не є фіскальним. От. То ви отримуєте чек, але то не є чек. То така тестовий режим, який. А він, або ви приходите там розраховуватися, вам кажуть там навіть безготівковим карткою. Угу. Кажуть, а у вас буде там два чеки або три. Це буде бар окремо. Да, так і буває, так. Да, ну, да, це зрозуміло, чому це робиться. А я не розумію. Ну тому що на один там підприємець в нього є ліцензія на тільки на алкоголь, ага. У другого підприємця є ліцензія тільки на, там, на громадське харчування, а там ліміти до мільйона, і там ліміти до мільйона, і тому ситуація краще розбити на частки і відповідно. Так, і по подальшому на сам це четверта група, вона залишається. От, і навіть в законопроєкті все, що буде до мільйона, от, воно залишається без РРО. Тому у нас просто буде зростати кількість підприємців, от, які будуть працювати до 1 мільйона, і далі вони будуть. І податків таким чином більше не стане. Ну як, ЄСВ отримаємо, і що ми там отримаємо? Ну, мабуть, 5% з там обороту, якщо буде хтось щось показувати, то теж буде. А вона ж там на митниці великі зміни. Там Макс Нефьодов, моя улюблениця Яніка туди прийшла. От очевидно, щось. Вона тут 4 роки займалася. Чимось. А скажіть, але дуже важливо. Вона тут займалася? Я не знаю. Добре. А тепер вона на митниці буде займатися тим же, очевидно. Діджиталізацією. Ну і так, добре. Тому давайте ще раз я візьму там свій склерозник і подивимося, що у нас планується. Значить, перехідний період у нас до 2021 року. От. Значить, наразі зараз РРО зобов'язані вже зараз використовують друга, четверта групи у сфері, які на єдиному податку знаходяться друга, четверта групи у сфері торговлі, громадського харчування та послуг з доходом більше 1 мільйона гривень на рік. Що у нас зміниться?
От, так. Да. Да. З 1 січня 2021 року ФОПи на єдиному податку 2-ї, 4-ї групи будуть зобов'язані використовувати РРО або ПРО. Тобто... Це ті найменші підприємці, так? Да? Найменші, вони до мільйона. От, це перша група. А друга, четверта – це ті, що вже більше. Ага. І, значить, з 1 січня на єдиному податку, так як раніше, будуть стосуватися суб'єктів господарювання у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, які розраховуються готівкою або та в безготівковій формі із застосуванням електронних платіжних засобів, платіжних чеків, жетонів тощо, при продажі товарів на дані послуг. Знову, ці правила не будуть стосуватися ФОПів на єдиному податку першої групи. Суб'єктів господарювання, які розраховуються безготівкової форми шляхом перерахування грошових коштів на рахунок. Так, суб'єктів господарювання, чия діяльність не підпадає під класифікатор, це переважно виробники. От виробник до 1 мільйона, він теж не буде мати, буде мати можливість не мати касового апарату. От. І суб'єктів господарювання, чия діяльність попадає під дії винятків, передбачені статтею 9 закону. Ну і надалі там розсуждаємо про те, що щорічно на 700 мільйонів заборгованість ФОПів зростає перед державою. От, то сказати, що критичного такого змін таких... От я якраз про це думаю. От, не відбувається. От. Все ж таки це більше така, знаєте, маніпулятивна норма про те, що всі кажуть, хлопці, а що у нас там з офшорами? Чому взялися за нас? Uh-huh. Покажіть кошти, покажіть заборону перераховувати на офшори, або повернення з офшорів коштів, або де закон про амністію капіталу. Так, де ті кошти, які повинні бути повернуті в бюджет, чи в бюджет, хоча б в економіку. А чому це кошти в економіку повинні повертати найменше? Я розумію логіку нашого Кабінету міністрів, так і наших депутатів. Взагалі систему спрощеного оподаткування використовують великі виробники, які таким чином не сплачують податок на заробітну платню. Угу. Тому що вони реєструють своїх працівників як ФОПи і купують у них послугу. І вони так само знаходяться на роботі, але вони отримують там 15 там, тисяч гривень в місяць, із яких повинно було утримуватися щомісячно з усіми податками там, ЄСВ і НДФЛ, необхідно там десь 3,5-4 тисячі. А тут вони сплачують тільки 5% з коштів, які отримують, і ЄСВ там 700 там, угу, з чимось гривень. Тобто десь 1000-1200 гривень. Ну, якщо держава дає таку можливість, то чому не скористатися? Тепер вона хоче не давати таку можливості. А тепер хоче, да. Більше того, на сьогодні в кулуарах Верховної Ради виникло таке питання, що заборонити підприємствам, юридичним особам заключати контракти з... З ФОПами ті, хто не сплачують податок. Ну, не платниками. А тоді, я вибачте, що тоді залишається? Це перукарні і шаурмячна чи чебуречна? Все. А ті, хто дійсно надає, а це такий пласт, як там юристи, адвокати, нотаріати, ну там у них інші закони діє, але всі ці послуги, навіть клінові послуги, вони можуть вже відійти від... Ага, тобто тепер я як велике підприємство, я не можу звернутися до якоїсь адвокатської контори. Це така ідея. Адвокат має бути у мене в штаті. Це така ідея, так, так. Ще й юристів треба в штат брати. Я знаю, нас дивиться пан Стас Ковтун. Великий вам привіт, адвокат. Ні, там по адвокатська діяльність, там я роблю ремарку, адвокатська діяльність і нотаріальна діяльність, вони іншим законом, і в них там свої правила взагалі. Тому там до них ще не... Це, до речі, про тему юристів. Зі святом. От, тому я вважаю, що є дві сторони. Перша сторона, дійсно, ми повинні йти до цивілізованого бізнесу і там десь на горизонті казати про те, що повинно бути все фіскалізовано і всі отримувати повинні чеки. Але треба якимось чином виставити так, щоб це стосувалося всіх. Ну, там приводять, наприклад, Польщу. Там навіть розказують про те, що бабця, яка там торгує на базарі, вона там чуть ли не тут достає реєстратор і тут же видає вам чек. Не знаю, не бачив, але можливо, воно так і є. Можливо, воно так я і є. Якось у Польщі на базарі
не додумався. Треба буде скупитися якось. І отримати чек. Але в той час на Орії ніхто вам на базарі чека не видає. І нічого від цього поганого не відбувається. Ну, не знаю. Вони вважають про те, що якщо туристи приїхали і принесли вам гроші, це вже в економіку йде. Так. Ну, а там вже ж продають в основному хто? Виробники. Там нема крупних переробників або спекулянтів. На базарі торгують ті, хто отримав, виростив, зарізав, обробив, продав. От. Ну, то такий контроль. Тому, так, резюмую, РРО – це там добре, але до цього треба підходити дуже обережно. Тобто взялися за цю верхушку айсбергу, не чіпаючи основну систему, цю збочину, наскільки я розумію. Але, ну, це та ситуація, якщо корову більше доїти і менше кормити, то... Ну, дивіться, таким чином той мільйон може робочих місць з'явитися. Просто почнуть робити суми. Це ви вже про нову програму уряду. Обіцяє новий мільйон. Просто будуть робити, якщо хтось отримував там 3-4 мільйони на рік, от, з'явиться ще 4-5 робочих місць, тобто ФОПника, от, до того, щоб ці кошти через них проходили. Тобто, по факту, воно залишиться все, як було, так. Але... От... Але місць робочих буде багато, да. То дуже таке це. Да. Але я все ж таки хотів, от, перед тим, як перейти до нової програми уряду, а я думаю, ми не дуже довго її будемо обговорювати, тому що... Ну, але це трошки потім. А що ж у нас залишилось? От ми влітку розмовляли з вашим колегою, паном Крапівком. Пану Михайлу, привіт. От, ви тоді тролили нас у Фейсбуці. Пан Крапівка говорив, що, в принципі, до осені, ми говорили про уряд Гройсмана, який тоді вже, ну, власне, кінчався. От, економічна ситуація буде стабілізована. Ви там трошки сперечались, але, ну, якихось катаклізмів все ж таки не відбулося. Якщо підсумовувати от, діяльність уряду Гройсмана, ну, і тире Порошенка, тому що Порошенка як президент начебто не мав втручатись в економіку, але щось... Так, якось воно по-іншому. І Зеленський не має втрачатися. Да. Якщо підсумовувати їхню діяльність, от, я не знаю, до чого вони прийшли, до яких результатів? Ну, яку економіку вони передають новому уряду? Дивіться, вся проблема в тому, що економіка не грає. Знаєте, от вона, економіка повинна працювати на автоматі. Угу. От тоді, коли є правила, коли є закон, коли є судова система, яка судить по закону, а не по праву сили або сили права, угу, хто кого більше занесе, той і прав. І оце ручне управління, яке було при Порошенку, воно само по собі виявилося дуже неефективним. Ну, а інші там питання зв'язані або з корупцією, або з доступами до якихось фінансових інструментів деяким нашим олігархам, чи не олігархам. Ну, все ж так, наближеним. Групи товаришів. Це все призвело до того, що економіка не в змозі працювати чисто, легально і спрощено. Тому залишили вони... не знаю, не дуже ефективну економіку, і ці всі наслідки ми ще дуже будемо довго пережовувати, і чи вистачить наснаги у нинішньої влади, я вже трохи сумніваюся. Ну, давайте тепер вже про це поговоримо. Новий уряд, програма дій на 5 років. Ну, от перше, що мені впало в очі, за 5 років 50 мільярдів прямих іноземних інвестицій. Це по 10 мільярдів на рік. Рахуючи, що за минулий рік ми отримали 2 там чимось мільярди, за перше півріччя цього року там менше мільярда. Ну, по 2 мільярди на рік. І тепер ми маємо щось зробити так, щоб інвестор в 5 разів нам більше давав інвестиції. Ну, от це як? Це... Ну, дивіться, питання в тому, що дуже спірна ситуація в тому, що таке поняття прямі інвестиції. Якщо у нас сказано, що було б на 50 мільярдів збудовано заводів або створено якихось нових виробництв, або модернізовано старих, або, да, там, то це все було б можливо. От. А те, що на сьогодні називають інвестиціями і скупівлю ОВДП в таких об'ємах для того, щоб знову бути ще більше винними, ну, це не є економіка.
Це не є інвестиція. Ну, це кредити, очевидно, що те про кредити, що кредитом називається, а інвестиція не інвестиція. Ну, але та схема, про яку ви говорите, що економіку заганяти таким чином, що потім платити ще більше, ну, це не інвестиція, це от є якраз і кредит. Так, тобто якщо уряд так розуміє, що 50 мільярдів ми залучимо, можна. Якщо борги Але при цьому віддамо 150, ну, умовно. Так, зараз таке відбувається, що ми десь третину з тих грошей, що ми на сьогодні заробляємо ВВП, ми віддаємо на обслуговування боргу, який є. Тому чи можливо залучити 50 мільярдів? Можливо. А яке питання буде? А під що ми будемо залучати? Що повинно змінитися в економіці України на ці ж 50 мільярдів? Під майбутні прибутки. Ну, це знову кредит. Ну, що значить під майбутній прибуток? Ну, нам необхідно розуміти, що інвестиція – це в першу чергу виробництво. Або це послуги. Ну, дивіться, ви зарубіжний інвестор. Так. Я до вас приходжу, кажу, я от з України, я такий-то, такий-то. От у мене є бізнес-план, от у мене є там досвід роботи, у мене є все, тільки у мене немає грошей. Давайте ви вкладете гроші, а далі ми там вже на якихось умовах будемо заробляти. Це інвестиція. Це інвестиція. Так. А більше того, інвестор повинен розуміти, що він заходить. Ну, який приклад є? Ну, от Турція, Туреччина. Mm-hmm. Так? От Туреччина, вона дуже об'ємно залучала інвестиції і навіть досі залучає іноземних інвесторів в чіткі програми, яка прописана ще Ататюрком більше 100 років тому. От. І коли вони віддавали свої землі під будівництво отих отелей, на які ми дуже зараз любимо їздити відпочивати, так, то там була чітка програма, що ти вкладуєш там не менше скільки там мільйонів, десятки мільйонів доларів, ти отримуєш за це те-то. Ти 5 років не сплачуєш податок на прибуток, ти маєш захист від рейдерства, ти все. І все. І на що це було? От так, ну що це цього отримала держава? Держава отримувала робочі місця, держава отримувала туристів, держава отримувала суміжні збутові такі отраслі економіки. Тому що, власне, інфраструктуру, врешті-решт. Інфраструктуру робила, відпочинку, да. Інфраструктура робила сама держава. Тому що от зараз там Грузія. От яким чином зараз там відбудовано, що там відкривається фірма, дійсно відкривається там до 3 днів, там за 1 день відкривається компанія. Після цього затверджується бізнес-план і територія, на якій ти хочеш збудувати, ну, завод. Так? Ти кажеш, хочу тут. Каже, який? Оце інвестиція, підписуємо інвестиційний план, як з нашими ОТГ. Там от така ситуація. От. І голова каже, добре, там через 3 місяці приходьте, ця земля, а вона ж комусь належить. Це не ваша проблема. От ми цю землю або викупимо, або поміняємо на іншу, тут буде дорога, тут буде комунікація підведена, там електрика, підведена вода, от. Але ви повинні, і далі що, ви повинні зробити виробництво такої потужності, ви повинні надати стільки робочих місць, ви повинні там виробляти не менше чим. Були б у мене гроші, я б Грузію вклав. Ні, там у них дуже є цікава ситуація, яка відштовхує інвесторів. Є такий Борщевський інвестор, сокова компанія, дуже багато чого споживаємо його. Він там хотів відкрити соковий завод по переробці. І все гарно. От. Але там одне питання. Там ціна на виноград регулюється державою. Ти не маєш можливості купувати дешевше, чим встановила держава. От. Це соціальні ціни, так називаємо. А чому це продиктовано? Зрозуміло, тому що виробництвом винограду займається дуже багато фермерів, і вони повинні розуміти, що якщо вони зроблять навіть дуже багато винограду, вони все одно його продадуть. А ти як капіталіст, на що тобі дуже багато дорогого, якщо ти можеш купити менше і дешевше? А тоді краще в Україні. Можна... А у нас так. Або по білому, або по чорному. Так, така все. Там вже по-чорному не піде. Оце і ситуація. Там вже по-чорному не піде. Не піде. А у нас ще піде. Так, можливо, це для інвесторів приваблива. А вони в цьому вибачають риски. Вони вибачають в тому риски, тому ризики, тому що. Ну, да, тут гарантії немає. Гарантії немає, по-перше. По-друге, ну як ти? Ну ти скупив, не знаю, там 10 тонн яблук скупив, а виробив з них 1000 тонн концентрату. От. Вже пішло, ти починаєш щось продавати, а в тебе питання, в тебе баланс не б'ється. Звідки ти взявся? Наші та ділари, вони знають, яким чином це обійти, звідки взяти віртуальні яблуки, тому що вони з'являються. От.
От, і куди продати віртуальний чи дійсний концентрат. Але питання в тому, що вони розуміють, що він так не зможе працювати, але ті, хто знаходиться рядом, вони так працюють. І вони цим таким чином вони хеджірують свої ризики. Вони можуть не сплачувати. От їм таке право дано, їм краще віднести там якийсь мзду фіскалам або комусь іншому, як би, і все. Або у них дійсно будуть працювати полулегали, якісь там, ну ви розумієте, хто займається у нас вторинною сировиною, який сегмент, скажімо, бізнесу. Хто у нас займається там металобрухтом, хто займається. Який, хто це займається? Не на особистостях, а... Це ті, займаються ті, кого ми в місті вже побороли, закривши пункти металу. То у вас є у вас така інформація? Ну, я ж... Ну, і таким чином, і те ж саме і вторинне сировини, такий саме і збір, оце сировини для переробки, якраз ці сади, огороди, займаються якраз такі полукримінальні елементи, скажімо так. От. І туди зайти дуже важко. І от з ними домовлятися теж змушені будуть. А там, де існує кримінал, капіталіст туди не піде. Якщо нема дуже зрозумілої структури бізнесу, то нема що вкладувати. Тобто оцю цифру 50 мільярдів інвестицій за 5 років, ну, по-перше, сам уряд нам не пояснив. Але і ми з вами так не зрозуміли. Я можу здогадуватися тільки. Ви щойно намалювали два варіанти, але... Є ще один раз ми такий варіант вже провернули. З Юлією Володимировною. Через Кіпр? Чому через Кіпр? Ні. Дійсно, зайшов дуже великий іноземний інвестор, у якому зараз дуже непереливки у Кривому Розі. Але ж він отримав на торгах, на відкритих, отримав майно, яке було вже там приватизоване, після цього націоналізовано, після цього ще раз приватизовано. Вже один раз його до того продавали, так. Да. Ну, у нас багато є об'єктів, по яким можна зробити. Там, до речі, про приватизацію в програмі уряду йде, що не більше 5%, здається, має залишитись державного сектору в економіці. Ну, то таке діло. Але ж на сьогодні в економіці державних підприємств на таку суму, я не знаю, що, мабуть, набереться. Можливо, не скрести, знаєш. Давайте. А як так будто із останніх сіл, знаєте? Укрзалізниця. Укрзалізниця. Так, Укрпошта. Її збираються приватизувати. Укрпошта збирається. Державні банки. Там 4 у нас. Ощадбанк. Ощад, Приват, Укргаз. Я ж весь час забуваю, що Приват теж державний банк. Ексім. От, є ще державних банків, їх доста. Угу. От, і що? Земелька? Земелька. Оце і земельку нам обіцяють вже за рік. Все, про що можемо казати, під що може прийти 50 мільярдів. Під ці активи, ну, я думаю, що до 10 мільярдів це оце, що ми назвали, як це з бізнесу, і під землю хтось може і розраховує отримати дійсно інвестиції. Це знову ж питання, чи будуть ці інвестиції, чи буде це якийсь, ну, не знаю, непрямий продаж? Ну, інвестиції, бачите, це отримання коштів в економіку. Якщо вони будуть сплачуватись офіційно, а вони не можуть сплачуватися неофіційно, тому ці кошти попадають, навіть якщо це буде там приватизація свого наділу. Я ж розумію так, що те, що тобі видала держава, вона, ти маєш право її користуватися, не маєш права її продавати. Але тепер це право, може, ти її будеш викупати. Я не знаю, яким чином. Ну, про ринок землі ми, знову ж таки, поки що нічого не знаємо. Він сказав, Гончарук, що у нього є 35 варіантів. Який зіграє, і чим вони відрізняються? Я думаю, це не півгодини, і навіть не за півмісяця можна це розраховувати, як це буде виглядати. Але глобально, так, якщо під ці програми можна там планувати зробити за 5 років приватизацію цих об'єктів, а вони всі фігурують, ну, то можливо і 50 мільярдів. Тут ще один, там же було що у нас? Порти, дороги, так? Це ж скільки там? 240 тисяч чи 24 тисячі? 24 тисячі кілометрів. 24. І 15 нових аеропортів побудувати. От знову ж таки. Да. Причому на Дніпро в цьому бюджеті так і не виділили. Хоча там обіцяли, і деякі депутати били себе в могутні груди. От, але поки що щось зависло питання. Пан Вициховський, сідайте на гіперлуп і їжджайте вселене. Ну що я вам кажу? От у мене був такий... Так, я хотів би, да. Угу. Ну він тільки до Соленого не розгониться, у нього там тільки розгонятися йому треба десь 100 кілометрів, щоб трохи догнатися, тому там не дуже ефективна ситуація використання гіперлупу. От. Ну у нас є, що у нас ще метро є, у нас тут багато чого є.
От про то, то повертаючись, інвестиції так, мільйон робочих місць, ми розуміємо, яким чином з'являється. Так, от далі, що у нас там ще було? Так, зростання економіки на 40%. Ну, це та ж історія, що з інвестиціями. Дивіться, наша економіка на сьогодні, знаєте, є така, така ситуація, зв'язана з математикою або з економікою, коли маленька база нарахування. Ми на сьогодні ще не досягли 2014 року. Ми дуже далекі від 2007 року. Тому, якщо ми за там 13-14 рік впали десь на 60%, після цього щось там відіграли, то 40%, ну, глобально до нашого росту навіть не може бути. Тобто воно автоматично якось. Це ж відсотки ще не в 4 рази. Це ж 40%. Зрозумієте, що якщо у вас там, якщо у вас в стакані 100 грам водки і 40%, це вже 140 грам. А якщо у вас 20 грам водки і у вас 40%, то тільки 28 грам. Бачите, і начебто і там 40% зростання. Але якщо у вас більше там, то у вас 40 грамів приросло, а якщо у вас менше, то у вас тільки 8 грамів приросло. Ось у вас економіка в деталях. Добре, у нас буквально пару хвилин залишається. А що, все вже так? Так, ну якось швидко. Чую. Я теж розраховував, що у нас буде лекція, але швидко спливає час. Якщо ми говоримо, що... Ну, поки що ми нічого не знаємо і немає у нас якось підстав вірити, а підстав не вірити більше, тому що ми маємо досвід попередніх урядів, які теж там щось обіцяли і теж називали себе технократами, до речі. Я Ценюка одразу згадую. Але щось із програми уряду ми можемо говорити, да, у нас позитив, оце може бути. Ну, хоча у нас, в принципі, і інвестиції можуть бути, ви сказали, що можуть бути. Я ж не кажу, що у нас є програми уряду десь негатив. Ну от скажіть, будь ласка, що із тої програми, що був озвучений, що там можна сказати? Ні, це робить гірше тільки. Це ж програма, вона за все хороше проти всього плохого. Проти всього поганого. Це ж це декларативна ситуація, і треба дивитися, яким чином під цю декларацію будуть підведені інструменти. Яким чином це буде вироблятися? От нам кажуть про те, що там 50 там, мільярдів закладено в бюджет на компенсацію процентної ставки на покупки землі нашими фермерами. А хто буде кредитувати? Який механізм? Хто буде оцінювати? Я бачу, що вся ситуація, зв'язана з інвестиціями, в землю, вона складається, як в Америці, перед Великою депресією. Тому що ця ситуація може стати такою, що через 3-4 роки всією землею, незалежно від того, хто її купував, будуть володіти банки. Як це було в 1933 році у Сполучених Штатах. Тому що на сьогодні не розроблений механізм, по-перше, кредитування і правил кредитування під землю, по-друге, захисту інвестора з одного боку, а з іншого боку, захисту отримувача цієї землі або цих коштів. І це все стосується загалом стосується всіх сегментів економіки. Якщо ми не будемо чітко розуміти, що наш інвестор, який заходить сюди, то є курка, яка несе золоті яйця, що ми повинні захищати будь-то банкір, або будь-то там підприємець, або будь-то промисловець, що ми повинні захищати і вимагати від нього не тільки того, щоб він, скажімо, сплачував в білу зарплатню, а щоб він виконував свої інституційні обов'язки, але і держава повинна виконувати перед ним свої обов'язки. Якщо хтось віднімає майно або рейдерує, так, займається рейдерством, держава повинна ставати, підключати все. В нашому випадку це судова реформа, очевидно, що... Все, одностайно. Ми до тих пір, поки не буде закінчена судова реформа, і поки ми будемо розуміти, що у нас суд працює як робот, як, знаєте, як чорний ящик у цього Якубовича, що з одного боку, де входять там іски і претензії, а з іншого виходить рішення. І ми не розуміємо, хто там його приймає, або яким чином це може відбуватися, або там звідкиля туди підійти, не знаю, там зі стимуляцією. До тих пір ми не будемо мати чітко зваженої судової системи. От. Тому я за електронний суд. Я за те, щоб всі наші закони загрузили в комп'ютер. Після цього буде адвокат з одної сторони, з іншої, і змагальна система. Хто довів краще свою правоту, і комп'ютер видає так, як чек в РРО.
От видали тобі чек, все. Ти винуватий, ти не винуватий. І після чого ніхто нам не йде там 18 раз це оспарювати, чи блокувати, щось робити. Тоді так, тоді розуміли, що хтось буде сюди вкладатися. До цього, коли є ручне управління, є позвоночна система, коли може комусь позвонити, або хтось може поставити свого кума керувати якимось органом, а той кум не буде тобі сажати в тюрму, або, наприклад, не буде випускати. У нас тут теж якісь там відбулися вчора ці собития. От. Що теж по другому разу пішли навколо однієї ж ситуації. Ну, таке діло. Тому, знаєте, в цікавий час ми живемо, але є одне. Вони там експериментують, а час наш витікає. А жити хочеться зараз. От. Тому я бажаю всім наснаги, терпіння. От, і давайте сподіватися, що в когось здравого смислу буде більше, ніж бажання в принципі правляти. Я дякую вам, пане Володимире. З одного боку, не скажу, щоб оптимізму якийсь посіяли, але з іншого боку, ви ж сам сказав, що а що тут поганого? Я не бачу, я підрозумів програму. Ну нема там такого, щоб сказали, там з'їдати кожного 10-го українця. Нема. Нема. І це вже не може не радувати. Слава Богу. Дякую. Дуже доступно все, дуже зрозуміло. Я для себе, от, все, що ви сказали, всі слова зрозумів. За що я вам щиро вдячний. У нас так ситуація, відчуваю, буде все швидше і швидше йти, то я вас все частіше буду запрошувати. Дякую. Запрошуйте. Дякую вам, шановні. Як на мене, корисна програма вийшла. В усякому разі, якщо ми не зможемо вплинути на ситуацію, хоча зможемо, завжди в ситуації можемо вплинути. Зате ми тепер, завдяки пану Косюзі, знаємо ситуацію. Він нам все розкрив, те, що не розкрив уряд. Якби ще й уряд нам щось розкрив, взагалі було б добре. Все, побачимось, на все добре. Образ ведучого від магазину чоловічого одягу від Іван. Стиль, якість, вражаючий асортимент. Мережа супермаркетів чоловічого одягу від Іван – це вбрання для справжніх чоловіків. Від кежуал до класики, від спортшику до елегантності. Приємні ціни та програми лояльності для кожного. Обирайте свій стиль. Обирайте від Іван.